В студії новин Андрій Паньків. Вітаю вас. На Прикарпатті за кошти з державного бюджету відновлюють 35 об'єктів, які були пошкоджені через цьогорічну повінь, яка була в травні. На це виділили 60 мільйонів гривень, і вони до кінця цього року мають бути використані, каже голова облдержадміністрації Денис Шмигаль. 11 об'єктів – це на державне підприємство «Дороги Прикарпаття». Туди входить і міст через річку Чечву до села Піло в Калузькому районі, і ряд об'єктів дорожньої інфраструктури. Також включені інші об'єкти, там порядка 24 об'єкта по районах, відповідно, які постраждали від повені. По всіх об'єктах роботи ведуться. Нагадаю, 8 травня цього року між селами Слобідка та Чорнолісці Тесменницького району річка Ворона розлилась та затопила більше 100 метрів дороги. У деяких місцях глибина сягала 5 метрів. Через дощі, які випали на Прикарпатті, підтопило 9 будинків та 45 прибудинкових територій, пошкоджено один міст, повідомляло тоді обласне управління з питань цивільного захисту населення. 15 травня вночі підтопило Ямницю, 20 травня у селі Гвізд Надвірнянського району вода підтопила 500 дворів, майже стільки ж будинків було без газу. Шкоду людям тоді принесла місцева річка Лукавець. Неправомірних дій я не робитиму. Ринок повертатиму законними методами. Так вчора прокоментував на зустрічі із журналістами події в суботу на центральному ринку Ігор Халаменда, власник торгового товариства з обмеженою відповідальністю «Торговий сервіс». Я буду повертати офіс офіційним методом, як це, ну, я думаю, що як наші правоохоронні органи Івано-Франківської області на це не зреагують, то я думаю, що у нас ще є влада на Україні, яка до цього адекватно поставиться і розбереться в ситуації. Ну, я думаю, що так працювати, як працюють наші правоохоронні органи, так неможливо. Я на сьогоднішній день власник, а там на ринку збирають гроші, будемо говорити, невідомі особи, безпідставно, то місто, я думаю, що теж мало би зреагувати, як це люди, які не мають відношення до торгового сервісу, і я це озвучував ще вчора, а вони збирають гроші. Ну, я рахую, що це, простими словами, або вимагательство доброчинне, або рекет. Нагадаю, 25 жовтня торговий сервіс заявив про спробу рейдерського захоплення. Його представниця Світлана Іванова кореспондентам Суспільного розповіла, що на території з'явилися невідомі люди, які представилися охороною компанії. Того ж дня до поліції Івано-Франківська надійшло повідомлення від керівництва торгового сервісу про підробку документа, зміну власника та керівника підприємства. Поліція відкрила за цим фактом кримінальну справу. 28 жовтня рейдерське захоплення центрального ринку заперечив Юрій Бобик. Чоловік представився юристом торгового сервісу. За його словами, у серпні цього року було укладено договір купівлі корпоративних прав між засновником торгового сервісу Ігорем Халамендою та підприємицею Тамарою Казанцевою. Минулого тижня у Держреєстр внесли зміни, за яким Ігор Халаменда знову власник торгового сервісу. 16 листопада він спробував повернутися на ринок. Чоловіки у темно-зеленій формі, які назвалися охороною фірми, не впустили його. Окрім них, у такій же формі невідомі скандували образливі гасла в сторону Ігоря Халаменди. Щоб не було зіткнення між двома сторонами, на ринку перебувала поліція. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Презентація книги Аліни Червоноокої «Божена» відбудеться сьогодні у книгарні «Є». Про що книга та що відбудеться на заході, розповість координатор подій у книгарні Василь Кимийчук. Це книжка про дівчину з провінції, яка приїжджає до великого міста, щоб здобути вищу освіту, мріє про роботу, фінансову незалежність, любиму роботу от по освіті. І, ну, але на життєвому шляху її спіткає шалене кохання, і чи готова буде відмовитися головна героїня від своїх мрій заради кохання, ну, дізнаєтеся на презентації, коли прийде. Це наразі всі новини. Для вас працював Андрій Паньків. А наступний випуск новин дивіться вже о 13:30. Надалі Карпатський ранок. Залишайтеся з нами.